З 9 годин перед кафедрою військової підготовки Ужгородського національного університету чималий ажіотаж. 60 людей вже в приміщенні, ще стільки ж очікують в черзі. Вже на перший день тут навчають цивільних поводженню зі зброєю. Вимоги – бути повнолітнім та мати при собі документ, який засвідчує особу. Заняття проходять з 9 по 11 годину. Охочих багато. Хочу ознайомитися з тренувальною бойової зброї. Я вообще с Одессы приехал сюда, привез свою семью. И перед тем, как возвращаться домой, хочу вот обучиться боевой зброї. Я бачила в оголошенні, що тут, ну, можуть навчити, як, типу, не знаю, збирати, розбирати цю зброю. Ну, зараз такий час, що мало все може згодитися, тим більше ми, якби, тут в Україні, і треба її захищати. Це має знати кожен громадянин, який готовий до оборони своєї країни, та й, в принципі, кожен громадянин. Хочеться поглибити навички у захисту себе, рідних, в принципі, ну, війна в країні. Завідувач кафедри Василь Олійник розповідає, першого дня на навчання прийшло 70 людей, на другий – 140. Заняття проходять з двох дисциплін – вогнева підготовка та стрілецька зброя. Розказуємо побудову і механізм дії автомата Калашникова, споряджуємо магазини, навчаємо, як правильно застосовувати гранати. Ця ініціатива, вона була розповсюджена, і заняття спочатку проводились для співробітників університету. Ну, ми побачили, що дуже багато бажаючих, що дуже великий попит, і ми зараз проводимо заняття з усіма бажаючими мешканцями Ужгородщини. Навчання проводять студенти військової кафедри, оскільки багато викладачів наразі захищають Україну. Заняття триває протягом години на трьох локаціях для груп по 20 людей.